about the rain. Пробачте, що падає дощ. But you're very brave to come. Ви дуже відважні, що ви прийшли. I tried to count how many people. Я пробую так рахувати, скільки є людей. I gave up. Я здаюсь. How many here for the first time? Підніміть, будь ласка, руки, хто тут перший раз. Anyway, you can come in. Дякую, що ви прийшли. My name is Patrick. Мене звати Патрік. I'm a Canadian. Я канадієць. Nancy, my wife's Croatian. Ненсі, моя дружина, хорватка. If somebody told me Якщо б мені хтось сказав, I'm going to come to що Medjugorje я приїду в Меджугор'я and build this whole і project побудую весь цей проект for the для priests, священників, for the для religious, богопосвячених осіб, for my world famous Ukraine translator, для перекладача, world famous Ukraine translator, українського перекладача, world famous Ukraine translator. українського перекладача. Відомого українського перекладача. I would have said that. Я б сказав Відомого ніколи. світу. No. In Canada, В Канаді I'm an auto я dealer. був автодилером. Thank you very much. I tried to go to a Catholic school. Я пробував ходити до католицької школи. Disaster. Катастрофа. You need money. Вони потребували грошей. Catholic school told В me, католицькій школі мені сказали, if you don't pay, you can do nothing in the school. якщо не будеш платити, тобі немає чого робити в школі. If you don't pay, with what? Нам не було з чим I don't платити. have no money, my father doesn't have a У job. нас не було грошей, мій тато не працював. So I quit school. Тому я просто пішов зі школи. I got a job washing cars. Я отримав роботу, я мив машини. I'm a very good car washer. Я був дуже добрий автомийник. I got paid every day. Кожного дня я отримував платню I bought my first car і купив свою першу машину at 16 years в old 16 років for $200. за $200. My $200 car. Машина за мої $200. Я її так склав до куби, поставив червоні колеса Not for the for sale і sign. виставив на продаж. Guy comes down the road. На дорозі до мене підійшов хлопець Hey kid, how much you want for your car? і каже, хлопче, скільки ти хочеш за свою машину? I want $1,000. Я сказав, що хочу $1000 $200 car. за машину, яка коштує 200. And he said, А він сказав, I'll give you 800. я даю тобі 800. I said, Я сказав, so продано. I never saw $800 in my life, Я ніколи в житті не бачив $700, but I like the business. але мені сподобався цей бізнес. My car for $200, Купити машину за $200, sell it for $800, продати її за 800, so I bought another тому one, я купив іншу. and another one, Ще іншу, and another one. ще іншу. And I never stopped. І я ніколи не зупинявся. So by the time I'm 35 В years часі, коли мені було вже 35 років, I have 7 car companies. я мав вже 7 автокомпаній. 7. 7. BMW, Honda, BMW, Honda, Toyota, Mazda, Nissan, Mazda, Chrysler, Fiat. I have 28 salesmen, В мене було 28 продавців. and on a good day, І в один хороший день with my 28 salesmen, з цими 28 продавцями, and 7 companies, 7 компаній, we sell 50 cars. ми продали 50 машин One day. за один день. Бізнес був фантастичний. So I told my guys, let's go to the bar. We had a 50 Тому я car. сказав своїм хлопцям, давайте йдемо до бару, ми продали 50 машин за день. So Saturday night in the bar, Saturday night in the І bar. суботні вечори ми проводили в барі. You know what that cost me? І знаєте, чого це мені коштувало? 2 divorces. 2 розлучення. 2. 2. Married, adultery, divorce. Одруження, зради, розлучення. I don't care about God, marriage, Мені sex. було байдуже до Бога, до шлюбу, до таїнств. Don't touch my business. Лише не чіпайте мій бізнес. I have 4 kids. У мене 4 дітей. My youngest kid comes home from school. Якось моя молодша дитина прийшла зі школи додому Look, Daddy, і каже, тато, дивись, I got baptized я себе похрестив at school в школі by a minister. через пастиря. And look, Daddy, І тато, дивись, I'm an Anglican. я тепер англіканець. You're what? Ти хто? You're what? You're supposed to be Ти Catholic. повинен бути католиком. Daddy, you never took me inside a church. Тато, але ти ніколи не завів мене всередину церкви. I baptized myself. Я похрестив себе сам. Oh, Mama, you won't be a good Я Anglican. сказав, ну добре, будь англіканцем. My second son comes to me. Мій інший син якось прийшов до мене Dad, what's this God stuff? і каже, тато, що це за Божі What речі? is God stuff? Божі What діла, is it? чого це? I said, just a minute. Я okay? сказав, зачекай. Oh, this is God stuff. Ось, This is all the God you need. це єдиний Бог, який тобі потрібен. That's how I live. Так я жив. No God, no prayer, no church. Без Бога, без молитви, You're my без children. церкви. This is all the God you Ось need. мої діти, це єдиний Бог, який вам потрібен. That's how I live. Так я жив.
When I met Nancy, Коли я зустрів Ненсі, I met an angel. я зустрів ангела. Nancy's blonde, Ненсі блондинка, blue eyes, голубі очі, a lawyer, адвокат, 20 years younger, на 20 років молодша, and 2 months we're living together. і 2 місяці ми жили разом. No God, no prayer, no church, no Без marriage. Бога, без молитви, без шлюбу. No, we're just going to live together. Ми просто жили разом. And we did for 6 years. І так ми прожили 6 років. Until Nancy said, Поки Ненсі не сказала, we're living together for 6 years, we should be ми married. живемо разом вже 6 років, ми повинні одружитись. Oh, super idea. Супер ідея. We should be Ми married. повинні Okay, одружитись. come on, Nancy, come on. Добре, Ненсі, давай. We'll get married tomorrow. Ми одружимось завтра. And we did. І ми це зробили. We got married the next day Ми одружились наступного дня. in a В helicopter. гелікоптері. In the helicopter. В гелікоптері. Have a white suit on. У мене був білий костюм, I look like James я Bond. виглядав як Джеймс Бонд. We get married in a helicopter. Офіційно одружені в гелікоптері. I thought it was І я fantastic. думав, що це фантастично. Piece of paper said legally married. Документ вказував, ми офіційно одружені. And we go home. І ми повернулись додому. Legally married. Офіційно одружені. I go back to work. Я повернувся до роботи. No, no. 2 days later I come home, Nancy's crying. Через 2 дні я приходжу додому, Ненсі плаче Big tears. великими сльозами. Okay, okay. What's with the tears? Добре, звідки ці сльози? Nancy said, А Ненсі сказала, I don't feel married. я не відчуваю себе одруженою. Nancy, Ненсі, you know how much the helicopter ти costs? знаєш, скільки коштує гелікоптер? I don't care about your helicopter. Мені байдуже на твій гелікоптер. We have to get married in the church. Ми повинні одружитись в церкві. Nancy, Ненсі, I've got 2 divorces. але в мене вже є 2 How do I розлучення. get married in the church? Як ми одружимось в церкві? Nancy said, А Ненсі сказала, I'm going to see the bishop. я піду поговорити з єпископом. I said, Я сказав, yeah, good luck. успіхів. Who goes to see the bishop in Vancouver? І вона пішла на зустріч з єпископом у Ванкувері And asked the bishop, і запитала єпископа, you know anything about this guy, ви Patrick? знаєте щось про цього хлопця Патріка? He got married once when he was 20 years old in the church. Одного разу він одружився в церкві, коли йому було 20 The років. bishop said, І єпископ сказав, I know everything about him. я знаю все про цього хлопця. Takes his Взяв document, документ, gives it to дав його Nancy, Ненсі and said, і сказав, Nancy, Ненсі, this is Patrick's annulment from his first marriage. це Патріка ануляція першого шлюбу. Nancy, Ненсі, I worked on this for 17 years with Patrick's я ex. працював над цим понад 17 років з Патріка колишньою дружиною. 17 years 17 років, to get the annulment. щоб отримати цю And ануляцію. here's the second document. І так, другий документ Ненсі, Patrick's second marriage Патріка другий шлюб, was never valid. ніколи не був дійсний, It was outside the church. тому що був укладений поза If церквою. you're Catholic married outside the А church, якщо ви католик, укладаєте шлюб поза церквою, valid. він вважається недійсним. So the bishop Тому gave us єпископ дав нам розрішення, permission to be married in the church. що ми можемо дружитись в церкві. And I'm so І я був mad. такий злий, So I just spent all that money on the я helicopter. тільки витратив всі гроші на гелікоптер. Nancy, go find the church. Добре, Ненсі, знайди церкву. Nancy came back the next day. Ненсі повернулася наступного дня I have a parish that's going to marry. і сказала, в мене є парафія, де ми можемо повінчатись. I'm so excited. Я був такий вражений. What's the name of the church? Як називається церква? Immaculate Heart of Mary. Непорочного серця Марії. Croatian Franciscan. Хорватська францисканська церква. And Nancy tells І me Ненсі сказала мені, I have to meet the priest. що я маю зустрітися зі священником. The most fun day of my life. Найбільш веселий день мого життя. I go in to meet the priest. Я йду на зустріч зі священником. Вітаю, отче. I'm Я Patrick. Патрік. Nothing. Нічого. No handshake, no Не smile, потиснув руку, nothing. не усміхнувся. Нічого. First words of the priest to me. Перші слова священника до мене. Why do you want to be married in the church? Чому ти хочеш одружитись в церкві? Look at your record. Подивись на своє минуле. You already got 2 В тебе divorces. вже є 2 розлучення. You never baptized your kids. Ти ніколи не похрестив You своїх married дітей. Nancy in the helicopter. Одружився з Ненсі в гелікоптері. Why do you want to be married in the church? Чому ти хочеш одружитись в церкві? I said, because Nancy's crying. Я сказав, тому що Ненсі плаче. This is not my Це idea. не моя ідея. And he exploded. І він просто вибухнув. He said, I'll marry you in the church. Він сказав, я повінчаю вас в церкві, Then you got permission from the bishop. тому що у вас є розрішення від You єпископа. have the annulment. Є ануляція. And the priest turned to І Nancy. потім священник повернувся до Ненсі, And the priest said, і священник сказав, Nancy, Ненсі, you're making the biggest mistake in your ти life. робиш найбільшу помилку в своєму житті. Nancy, he is the worst case I've ever seen. Ненсі, він найгірший випадок, який я коли-небудь бачив. Nancy, this guy will never Цей change. хлопець ніколи не зміниться. Don't do it. Не роби цього. Everybody said no, Всі сказали ні. except Nancy. За винятком Ненсі. Nancy said yes. Ненсі сказала так. So the priest tells
told me, Тому священик сказав мені, for you to be married in the church, для того, щоб ти міг одружитись в церкві, you have to make ти promises. маєш дещо пообіцяти. I have to make promises. Я маю щось пообіцяти. I'm a car dealer. Я автодилер. I'll promise everything. Я вам що завгодно пообіцяю. As long as you buy the car. Тільки щоб ви купили мене машину. That's the biggest promise that they ever had. Я такий найбільший обіцяльник, який тільки може I бути. make promises, promises, promises. How many want? Я можу обіцяти що завгодно, все, що хочете. I get married in the Catholic Church. І так, ми одружили з католицької Get церкви. a certificate. Є інший документ, Legally married in the Catholic Church. який засвідчує, що ми офіційно одружені в католицькій церкві. Get a go home. Ми повернулись додому. In 1 week, I broke every І promise. за один тиждень я зламав I всі don't обіцянки. even think to keep one. Я навіть не думав про те, щоб чомусь дотриматись. Nothing touches me. Мене нічого не торкалось. The priest told Nancy, you're making the biggest mistake in Священник your life. сказав Ненсі, ти робиш найбільшу помилку в This guy's своєму never житті. gonna change. Цей хлопець ніколи не зміниться. That's okay. І я не мінявся. Don't touch my business. Лише не чіпайте мій бізнес. And that's how I did. Так я жив. Until Nancy's brother Поки Ненсі брат said the book like this. не прислав нам книжку подібну до цієї. What is it? Я запитав, що це? Nancy said, А Ненсі сказала, it's the messages of a place called це Medjugorje. послання з місця, що називається Меджугорі. Where some kids say they see the mother of God. Деякі діти говорять, що вони бачать Богородицю. And I said, Я сказала, oh yeah, for sure. так, звичайно. Everybody sees the mother of God. Всі бачать Богородицю. I've never even heard about Я that. навіть ніколи не чув за Меджугорі. I don't know anything about Я that. нічого не знаю за послання. Those are yours. Ні, Ненсі, це I твоє. don't even look at it. Я навіть не подивився. I'm never going to see that Я again. думав, що я цю книжку більше ніколи не побачу. No, no. Nancy takes the Але book, Ненсі взяла книжку, puts it back in my hand. повернула в мої руки. You want to hear Nancy's kind, loving words? Хочете почути Ненсі люблячі слова? Nancy said, Ненсі сказала, here, my pagan husband. ось мій чоловік поганин. Pohanine. Язичник. Pohanine. Поганин. Язичник. My only, your great word, Pohanine. Моє єдине українське слово. Поганин. You throw this away. Ти викинь це. This is on your conscience. Це буде на твоїй совісті. My conscience. На моїй совісті. What's wrong with your Що з conscience? твоєю совістю? Pagan husband, this will be on your conscience. Чоловік поганин, це буде на твоїй совісті. Okay, give me the book. Добре, дай мені книжку. Nancy, for you, I'll read one message. Ненсі, для тебе я прочитаю одне послання, I'll throw it away. а потім просто викину її. So I opened the book. Я відкрив книжку, I'm looking for the smallest message I can find. почав шукати найменше послання, яке тільки можна знайти, I read one message, і я прочитав одне послання, and the message said, де було написано: I'm calling you to conversion Я закликаю вас до навернення for the last time. останній раз. Oh, last time. Останній раз. What? What? I'm calling you to conversion for the last time. Я закликаю тебе до навернення останній раз. Nancy, why don't you tell me about these messages? Ненсі, чому ти мені нічого не сказала за ті послання? Nancy, these are real. Це реальність. Underneath it said, І нижче було написано: I've come to tell you God exists. Я прийшла сказати вам, що Бог існує. Nancy, Ненсі, these are real. це реальність. Nancy, these kids are telling the Ці truth. діти говорять правду. I don't believe anything. Я не вірив в ніщо, Only the message. лише послання. And I don't know where to go. І я не знав, куди піти. But I start reading about how to live the messages. І я почав читати про те, як жити посланнями. And our lady said, Богородиця каже: bring my rosary моліться розарій together разом every day. кожного дня. And I promise you a І miracle я обіцяю вам чудо in the family. в ваших сім'ях. Promise you a miracle. Я обіцяю вам чудо. Our lady said the rosary makes a miracle. Богородиця каже, що розарій може зробити чудо. I never prayed a rosary in my life. Я ніколи в житті не молився розарій. It's the hardest thing I've ever done. Це найважча річ, яку я коли-небудь робив. And our lady said, Але Богородиця каже: pray my rosary моліться розарій together разом every day. кожного дня. Ooh, mamma mia. Every day. Кожного дня. Okay, come on, Nancy. Come on, let's try. Добре, давай, Ненсі, спробуємо. The messages touch me. The messages don't touch Nancy. Послання торкнулись мене, вони не торкнулись Ненсі. Pray the rosary, Моліться розарій, go to mass. ідіть на службу Божу. Nancy, our Ненсі, lady said in my book we have to go to mass on в Sunday. моїй книжці Богородиця каже, на неділю маємо йти на літургію. Nancy's in shock. Ненсі була в шоці. Something wrong with my husband. Вона думала, з її чоловіком щось сталося. I believe the message. Я повірив в I послання. don't believe anything. Я ніщо не вірив. Nothing. Only the message of Medjugorje. Лише послання з Меджугоря. Pray the rosary. Моліться go to розарій, mass, ідіть на службу Божу. Read something from the Bible. Читайте Боже Слово. Oh, good idea. Хороша ідея. Nancy, Ненсі, go buy a Bible. купи Біблію. Nancy came home with a 10-kilo Bible. Ненсі повернулася додому з 10-кілограмовою Біблією. Got the biggest Bible in У нас Medjugorje. тепер найбільша Біблія в Меджугорі. Rubber
following the messages. Але ми не слідуємо послання. You know, the lady said, Далі Богородиця каже, fast, постіть Wednesday and в Friday. середу і п'ятницю. For what? Заради чого? What am I going to fast for? Заради чого я буду постити? Our lady А said, Богородиця каже, when you pray and fast, коли ви молитесь і постите, you can stop a war. ви можете зупинити і You війни, can stop natural disasters. відвернути природні катастрофи. I have 4 natural У мене disasters. було 4 природних I катастрофи. have 4 kids. Це мої діти. And my kids I could do nothing with. І я нічого не міг з ними зробити. So we start to fast. Ми почали постити. And it's the hardest message for me. І для мене це найважче послання. I'm a normal person. Я нормальна людина. I only get hungry on a Я fast. стою голодним лише в день посту. We start to fast Wednesday and Але Friday. ми почали постити в середу і п'ятницю. And I think I'm doing great. І я думав, що все чудово. Till I get to the last message. Поки ми не дійшли до останнього послання. Our lady said, Богородиця каже, you cannot start conversion without confession. ви не можете почати навернення без сповіді. Oh, mama mia. Це серйозно. Father, come here and help me. Отче, допоможіть мені. And this is the most important message in Medjugorje. Це найважливіше послання Меджugор'я. Our lady said, Богородиця каже, you can't start conversion without ви confession. не можете почати навернення без сповіді. Okay. I'll go there to the confession. Я йду на сповідь. The priest asked me, Священник питає мене, why do you want to get married in the church? Why do you want to go to confession? чому ти хотів одружитись в церкві, чому ти йдеш на сповідь? I said, the messages of the Mother of God. Я сказав про послання, про Богородицю. And so to go to confession, I'm pouring out mortal sin, І mortal sin, в сповіді я говорив про всі свої смертні гріхи, adultery, розлучення, зради, про те, що я не покрестив своїх дітей, married dancing in одружився з Ненсі в гелікоптері. kids baptized themselves angry. Моя дитина сама себе покрестила англіканцем, що я говорив своїм дітям, що Бог – це гроші. The priest is going like this. Священник так зробив в сповіді. I'm non-stop. І я говорив просто нон-стоп Mortal sin. про всі свої смертні гріхи. And finally, I can't think of any more sins. І на кінець, коли я не міг вже згадати гріхів, You know what the priest did? знаєте, що зробив священник? The priest said, Священник сказав, in confession, в сповіді I я absolve you. розрішаю тебе, I absolve you. я розрішаю тебе. I kissed him. Я поцілував священника, I'm crying in the confession. я плакав в сповіді. The mercy of God. Це Боже милосердя, And the power that he has in his hand. ця сила, яку священник має в своїх руках. I believe the priest is a miracle of Я God. вірю, що священник є Божим чудом, Because nobody else can say that. тому що ніхто вам більше не може цього The сказати. Father said, I absolve you. Коли отець говорить, я розрішаю тебе, You know what he does? знаєте, що він робить? He opens the gates of Він heaven. відкриває ворота раю. No one on earth can forgive sin except the І priest. ніхто на землі більше не може прощати гріхи, крім священника. The biggest miracle that walks on earth is standing in Найбільше диво на землі сьогодні зараз стоїть тут перед вами. the power to forgive sin. Він має силу прощати гріхи. And that changed my life. І це змінило моє життя. Everything changed because of І confession. все змінилось через цю сповідь. My kids, Мої діти, my Anglican kid, мій англіканець, becomes a Catholic. він став католиком. I said, how do you get to be Catholic? Я запитав, як ти став католиком? Dad, when I saw you, А він сказав, тато, коли я побачив тебе з Розарієм, коли я побачив, що ти молишся, I didn't say a word. при цьому я не сказав йому ні I слова. never said a word. Я ніколи не сказав йому нічого. Catholic. Він став католиком. My second son, Мій другий син he's got 2 boys. має 2 синів. Wants his boys to be lawyers like Nancy. Обоє його сини хочуть бути адвокатами, як Ненсі. Everything changes Все змінилось except for my daughter. за винятком моєї дочки. Catastrophe. Катастрофа. Beyond catastrophe. Цілковита катастрофа. Married, divorced, married, Одружилась, розлучилась, одружилась, розлучилась тричі. What are you doing? Я її запитав, що ти робиш? What is this? Daddy, what did you do? А вона сказала, тато, а що ти робив? Daddy, what did you do? Тату, а що ти робив? Exact words. Ці слова. What can I say? А що я міг сказати? She's telling the truth. Вона казала правду. I taught my daughter how to get divorced. Я виховав свою дочку, як I розлучатись. said a prayer with her. Я ніколи не молився з нею, Never baptized her. не похрестив, And she's a copy of і me. вона просто копія мене. So I had to go to my daughter Тому я повинен був піти до своєї дочки and say, forgive і me сказати, пробач мені, for divorcing your mother. що розлучився з твоєю Not мамою, baptizing you. що не похрестив For тебе, never saying a prayer with you from the day you що were. ніколи не помолився з тобою від дня, коли ти народилась. And I apologize. Коли я вибачився, We started
to be able to Ми почали принаймні розмовляти. Things aren't perfect, but at least we can talk. Речі між нами ще не є ідеальними, але принаймні ми можемо говорити. But the big gift I got from the message, Найбільший подарунок, який я отримав через послання, це Ненсі Nancy and I, Ненсі і я. married in love. Це That's шлюб, a big deal. шлюб любові. When we started to live the Коли message, ми почали жити посланнями, we really fell in ми love. справді закохалися. Not the money, not Не the гроші, не бізнес. and we started to live the messages. Ми почали жити посланнями. And the love grew in a way you can't even imagine. І любов почала зростати. You guys want to be married in love? Хочете бути одруженими в любові? I never prayed the rosary in my life. Я ніколи в житті не молився розарій. Nancy, Але з Ненсі, the з rosary, розарієм, we fell in love. ми In закохалися. such a beautiful way. And everything starts to І change. все почало змінюватись. And we start to live differently. Now the money's not so important. Ми почали жити посланням. Ми зрозуміли, що гроші не є What's важливими. important is to live the messages. Важливо є жити посланнями. So I made a decision. Тому я прийняв рішення. Nancy, Ненсі, I want to go to Medjugorje. я хочу поїхати в Меджугорі. What? Що? What are you going to do with that car company? Що ти будеш робити зі своїми автокомпаніями? So, Продам. BMW, Honda, BMW, Toyota, Honda, Toyota. property, showroom. Це великі автокомпанії. Gone. Gone. Все I did not- щезло. I sold all the Я не companies. залишив собі нічого. Я продав всі компанії. Nancy's a lawyer for 10 Ненсі years. була адвокатом 10 років. We sold the law company. Ми продали адвокатську компанію. We sold our home. Продали наш дім. When we left Canada, Коли ми залишали Канаду, we had nothing to go back to. нам вже не було про що повертатись. I took Nancy. Я взяв Ненсі. We flew to Amsterdam. Ми полетіли в Амстердам, I bought a car. купили машину. And I said, І я Nancy, сказав, we Ненсі, have a у problem. нас проблема. What? What? Яка? Nancy, Ненсі, where is а Medjugorje? де Меджугор'я? I can't find it on the map. Я не міг знайти його на карті. Sorry. Ненсі почала плакати. We sold our home. Ти продав наш We дім, sold the business. продав бізнес, Everything's gone. все щезло. Why do you want to live there? Чому ти хочеш там так You жити? have never been there. Ти ж там навіть ніколи не був. Nancy. Nancy, the mother of God lives here. Там живе Богородиця, I could be her neighbor. а я буду її сусідом. I want to be the neighbor. Я хочу бути сусідом Богородиці. We've been here 31 years. Вже 31 рік ми живемо тут, Living with our lady. разом з Богородицею. Still appears every day. Все ще кожного дня відбувається Heaven opens об'явлення. every day. Кожного дня відкриваються небеса. And I want to be her І neighbor. я хочу бути її сусідом. So that's where you are today. Ось де ви є сьогодні. Heaven opens today. Небеса відкриються також і Mother of сьогодні. God comes to the earth every day. І Богородиця сходить на землю кожного дня. І благословляє кожного. So that's the biggest gift you can ever get. Це найбільший подарунок, який ми коли-небудь отримували. So I kiss you for coming today. Я цілую вас, що ви сьогодні I прийшли. thank you for coming. Я дякую вам, що ви прийшли. My world famous translator thanks you for coming today. Перекладачу дякую. Father, give the blessing. Отче, потребуємо благословення. I kiss you. Thank you for coming. Ми також дякуємо за засвідчення від імені усіх